Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутат Львівської обласної ради Юрій Підлісний. Я хочу попередити вас, пане Юрію, що почались вибори. І всяка політична реклама, згідно з новим законом про вибори, на комунальному телебаченні може бути виключно за гроші. Значить, ви не балотуєтеся, як кандидат в депутати, ваша партія так само не йде, тому ми про ті речі не говоримо. Але ви не можете так само говорити, скажімо, агітувати за якісь інші партії. Це обов'язкова частина, яку я, на жаль, вимушений сказати, тому що такі є правила, в яких ми граємо під час виборів. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ви можете задати запитання депутатові Юрію Підлісному за телефоном 032-232-93-23. Ще раз львівський телефон, повторюю, 232-93-23. Пан Юрій Підлісний був в цій обласній раді в комісії в справах освіти, керував цією комісією і таким чином найбільше знає про це, звичайно. Але я думаю, що пан Юрій Підлісний знає і багато про інших речей. Можна сказати, що ця рада вже якось закінчує свої останні дні існування, приймає останні ухвали, і за нею вже буде нова обрана рада. І от, оглядаючись назад, що ви можете сказати, пане Юрію, щось доброго зробила, на вашу думку, для мешканців області ця обласна рада? Звичайно. Звичайно, зробила, як для мешканців області, так і в загальнонаціональному плані багато. Мусимо пригадати, що це були за роки, коли була ця каденція. Це, по суті, було 3 роки правління Януковича. 10-й, 11-й, 12-й, 13-й рік. Ми в кінці 10-го стали депутатами. Отже, це була і боротьба в освітянському плані з табачником. Діяння табачника заторкали як цілу Україну, так, зокрема, і Львівську область. В нас було чимало спротивів, які були пов'язані із зазіханням, знову ж таки, відомих одіозних осіб, які представляли тодішній режим, зазіхання на мову. Це були відомі спротиви проти закону Ковалова-Колісніченка. У нас були свої контрзаходи тут, в Львівській області. Львівська обласна рада, як пам'ятаєте, прийняла свою програму розвитку української мови. Також у нас було прийнято цілу низку заходів, які були, слава Богу, профінансовані, як компенсація зазіхання табачника на історію України. Ми друкували сторінки історії, ті, які були викинуті. Ми відкривали музеї, які були пов'язані з визвольною боротьбою. Це і велика сума коштів для того, щоб був нарешті відкритий і запрацював на повну потужність музей визвольної боротьби. Це є музей Кирила Осьмака та УГВР в Старосамбірському районі в селі Недільна. Це є і нагородження найкращих учнів за результатами ЗНО. Минулого року це за моєї ініціативи було, зокрема, ми прийняли спочатку на комісії, а потім обласна рада погодилася, щоб нагороджувати грамотами найкращих учнів, а з цього року ми доповнили це, ще й грошова премія є для таких учнів. Тобто я по пам'яті так, от я не був готовий до цього питання, але по пам'яті ось такі речі пригадав. Було і відкриття дитячих садочків, була гарна програма мікропроєктів від обласної ради на енергозбереження, на відкриття додаткових груп в дошкільних навчальних закладах. По енергозбереженню, по заміні вікон, утепленню фасадів.
Тобто багато-багато речей було зроблено. Зокрема, така була у нас серйозна проблема, вона ще залишилася частково, але ми її ближчим часом вже вирішимо, коли по багатьох сільських населених пунктах школа не мала власного туалету внутрі. Діти мусили бігати бозна куди, особливо це була проблема зимою. Таких було понад 400, здається, 460 шкіл, які цього не мали. Це теж зробило, адже це важливо для здоров'я і для санітарного стану, здоров'я дітей, санітарного стану школи і подвір'я. Тобто є що згадати і побачити, що ми не просто 5 років протирали штани. Ну, люди завжди будуть незадоволені, це зрозуміло, бо щось не вдалося. Але загалом таки так, треба звичайно, розуміти. Звичайно, що багато чого, очевидно, не вдалося. Багато чого, в принципі, не могло вдатися. Бо тільки тепер з децентралізацією і з укрупненням громад, зараз лише тепер почнеться новий процес, це буде новий період, бо більше компетенцій буде належати місцевим органам влади. Це буде трошки легше і трошки краще. Ну, збулась ваша мрія, за яку ви боролися під час, власне кажучи, Майдану, коли ви проголошували фактично те, що зараз прийнято Верховною Радою. Тобто ви створили виконком, що було зовсім, ну, скажімо так, впоперек трохи законів, але тим не менше. Ну, впоперек це і було, не впоперек. Ну, бо я розумію, є так, передбачені... це було десь на грані фолу. Ось, але тим не менше, ви намагалися показати в цілій Україні, що потрібно все-таки, щоб місцеву владу обирали люди тут повністю, а не призначали то її з Києва. То, що от було на грані фоло, це було не так для посилення ролі місцевого самоврядування, як це була форма протесту, боротьби з режимом. Спроба показати, ви так, а ми спробуємо ось так, в межах все-таки Конституції, законодавства українського, звичайно, на межі фоло, але те, що зараз прийнято є, можливо, це треба ще вдосконалювати, це тут більш-менш польська модель застосована. Реформа місцевого самоврядування, децентралізація бюджетна, це потрібно. Це дозволить вивільнити ініціативу на місцях. Єдине, що потрібно буде подбати, щоб трохи більше ресурсу дали на місця, щоб місцеві оці нові громади, укрупнені, щоб вони були спроможними, самостійними. Але за вашої каденції не вдалося закінчити оформлення місцевих громад. Ми почали. В нас є на Львівщині вже 15 таких укрупнених громад, які вже будуть обирати своє місцеве самоврядування за новим законом. І будуть вже фінансуватися за новим так. законом. А ті, що ще не з'єдналися, будуть фінансуватися за старим законом і будуть мати менше грошей. Так. Ну, що ж, щось будуть робити ваші наступники, щось буде природнім шляхом якось розвиватися. Я думаю, що це буде приблизно так. Найближчих два роки вони покажуть, які були прорахунки, які були позитиви, що треба доповнити, що треба розвинути, що, можливо, треба поміняти. Але головне, що процес пішов. Скажіть, а як тепер буде виглядати в цьому новому контексті нова обласна рада? Тобто, я не маю на увазі її політичне обличчя, я маю на увазі інакше, її повноваження, її можливості. Поки що зберігається все, як було. Тобто голову виконкому обласна рада ще не буде обирати? Ні. Ну, це перехідний момент. Зараз буде 2 роки перехідного моменту. Ага. Ну, добре. Перехідний момент – це теж така справа. Можна знайти, що добре виходить, що погано виходить, де помилилися. І врешті дуже важко все-таки зробити все зразу там, в Верховній Раді. Ми ж бачимо, що багато законів приймають якісь форми опору з боку якихось політичних груп, ще якихось там лобістів. Так що тут може бути всяке. Але тим не менше, я думаю, що ці зміни відбудуться. Як ви вважаєте, які із цих змін є найважливіші для Львівської області? Це не тільки для Львівської області, це загалом для України. Це, ну, найперше, спроба створити спроможні громади. Не там населення 1000 чоловік, і воно вже має сільраду, і воно має виконавчий свій орган, воно має відповідні штатні посади, які обслуговують цю 1000 людей. І дуже часто це була марна трата грошей, тому що можна було би акумулювати
гроші для якихось інших потреб. Що воно дасть? Це люди будуть більш критично ставитися до того, що їм потрібно і на що вони собі можуть дозволити. Бо тут лунала, я не буду знову ж таки називати цю партію, але лунала теза, що ми повинні, як місцеве самоврядування чи місцева громада, вирішити, нам потрібно в селі школу, народний дім, бібліотеку, а може дві школи. Ми собі прийняли рішення, що ми це хочемо, а державний чиновник повинен знайти гроші. Не може він знайти гроші, нехай уступить місце іншому, і нехай він знайде гроші. Тобто дуже такий радикальний популізм, який не має нічого спільного з розумним господарським підходом. Держава не має грошей, це так, наші гроші. Так от, власне, цинізм це такої заяви. Це ми платимо гроші, цинізм а держава їх заяви, якось ділить. Цинізм такої заяви, власне, і в цьому полягає. Перше, безгосподарність. Друге, хто така держава, якась тося, яка має щось зробити, а насправді є так, як ви кажете. І суть оцієї реформи, суть укрупнення громад, делегування більше повноважень громад і делегування більшого ресурсу фінансового для цих громад означає, що люди повернуться до того стану, який ми забули за комуністичні часи ще, що ми будемо господарювати на своїй території, збираючи на своїй території ті податки, які нам належаться, і витрачати їх будемо не згідно наших захцянок, а згідно того, на що ми спроможні. І це, в свою чергу, буде стимулом для місцевого керівництва подбати. А що ж ми такого зробили, щоб у нас розширилася база оподаткування? Тобто не піднімати податки і казати вверх, дайте нам дотацію для вирівнювання наших можливостей з іншими громадами, а подумати, а яких підприємців ми залучили, а звідки ми ще що знайшли ресурс? Що ми зробили такого, щоб до нас прийшли підприємці і почали працювати? Звичайно, тут є ще один момент стримуючий, і ми це прекрасно розуміємо. В окремому селі неможливо побудувати привабливий клімат. Комунізм не можна. Привабливий інвестиційний клімат в окремому селі не зробиш, якщо його немає загалом по Україні. Але навіть в межах того клімату, який в нас зараз є, а він є не найгірший, приходять сюди все-таки компанії і українські, і закордонні. Ось недавно підписали контракт з японською фірмою Fujikura, яка в перспективі створить 3 тисячі робочих місць. Це є дуже багато. І не вони одні. Це просто такий дуже яскравий приклад. І вони починають вже свої роботи по інвестиційні. Тобто буде питання, а чому прийшли в оцей населений пункт, а не прийшли в оцей населений пункт? І мешканці тої об'єднаної громади спитаються в своїх, слухай, он в сусідньому селі зробили, а що ти не зробив? Або до себе поставлять питання, а чому ми разом не зробили? І це є правильно. І це є те, що буде посилювати громадянське суспільство, яке, слава Богу, після першого Майдану, після Революції Гідності все-таки в нас зародилося. Я хотів вас питати по діяльності вашої комісії. Ну, от, наскільки я пригадую, були такі речі, які були зв'язані з реформою Азарова охорони здоров'я. Ну, загалом, ніби те, що намагалися зробити в уряді Азарова економію, правильно. Бо держава повинна скорочувати свої видатки. Але з другого боку, коштом кого і коштом чого? Тобто, коли в населених пунктах почали закривати фельдшерські, акушерські пункти і не пропонувати людям якоїсь альтернативи медичної допомоги, то це неправильно. І ви проти цього боролися. Вдалося вам це зробити чи ні? Знаєте, я не хотів б взагалі згадувати навіть імені Азарова і ну, це та влади. Історія тої там обласної ради, в якій ви були депутатом, і ще досі є. З їхнього боку, ну, по-перше, це було таке узагальнююче дуже. От ми робимо так і починаємо рубати. Стоп. Можливо, дійсно десь треба обрубати, а десь навпаки треба підсилити. Чому я так говорю? Я в той час, до
Революції Гідності я не займався питаннями, зокрема медицини, у мене було суто освіта. Це тепер, коли я після Майдану став заступником голови обласної державної адміністрації, гуманітарні питання, туди входить в тому числі медицина, я почав більше розуміти, що відбувається. Я набачився різних фельдшерсько-акушерських пунктів. І деяких краще би насправді не було, бо все, що може працівник, медик там зробити, це сказати, їдь в район або їдь в область. Тому що, або ну, вислухати людину, звичайно, послухати, на що скаржиться, але ніякого забезпечення там не було. Мені розказувала одна моя знайома, яка, власне, в одному такому віддаленому селі була фельдшером, а то таке село в ямі, де і мобільний зв'язок не конче тягне. І коли маленькі діти бавилися в докторів, і поз'їдали все, що вдома було з лікарств, і старші прийшли з поля і побачили, що діти непритомні лежать, і викликали фельдшера. Фельдшер зрозумів, що сталося. А нічого зробити не може, викликати швидко не може, бо то треба виїхати було на горб і звідти викликати швидку. Поки швидка приїхала, якусь там первинну допомогу спробувала надати, слава Богу, діти живі, здорові. А могло бути все набагато гірше. То краще б такого, можливо, фельдшерського, акушерського пункту там і не було. Нам взагалі потрібно багато чого переглядати, в тому числі і в медицині. В багатьох країнах західних нема такого питання, є там фельдшерсько-акушерський пункт, чи аналог чогось такого, чи немає. В них є розвинута дорожня інфраструктура. Дуже швидко можна по рівній дорозі доїхати за 20-30 кілометрів туди, де нададуть своєчасну фахову допомогу. У нас поки що з тим тяжче. Ну, але в рамках цих нових укрупнених громад, мабуть, що кожна громада буде мати такий пункт, в якому можна буде. Так, буде. І вони, власне, формувалися, ці нові укрупнені громади, в такий спосіб, щоб до пункту, де нададуть якісну допомогу медичну, було не більше, як 20 хвилин їзди. Це був один із критеріїв, за яким формувалися ці укрупнені громади. Ну, і тоді в мене питання по освіті, знову ж таки, аналогічне. У нас багато шкіл, але є такі школи, я сам кілька років тому, коли їздив по школах з лекціями про УПА, то бачив, що є початкові школи, в яких, може, десь 20 дітей є і все. Ну, принаймні, так було років 4-5 тому. Зараз, можливо, ситуація є трошки інша, але теж якась частина політиків піднімає крик, що не можна ті школи закривати, що потрібно, щоб вони були, і таке інше. Значить, зараз, очевидно, буде інакша ситуація в освіті. Очевидно, буде інакша. Я лише додам до того, що ви казали, я на котромусь з ефірів це вже говорив, що були не тільки такі школи початкові, де було 20 дітей, було ще менше, було і 5 дітей. Ну, демографія – річ така, як у нас на сьогодні є. І вчителів було більше, ніж дітей? 7, здається, було. Там 5 дітей, 7. Не тільки вчителів, загалом працівників в школі. Таке не може бути. Ми собі не можемо дозволяти витрачати в такий спосіб гроші, бо підготовка такої дитини дуже дорого коштує, крім того, що це буде за підготовка тої дитини. Але є нюанс. Все-таки, ну, тепла пора року, взяли дитину за руку, завели там до сусіднього села, чи там завезли. А якщо зима, замети, маленьку дитину вбирати, тягнути, раніше треба її підняти, щоб вона не була сонна на тому уроці. Бажано все-таки, щоб початкова школа в селі була збережена. Це як побажання. Але укрупнені громади повинні самі приймати рішення. Чи доцільно зберігати в кожному селі тої укрупненої громади початкову школу, чи можна якимось чином інакше вирішити це питання? Так вони будуть самі грішми розпоряджатися. Вони будуть знати, які вони, власне, мають податки зі своєї території. Власне. Тобто, що є доброго зараз? Вони будуть думати, чи їм потрібна ця будівля шкільна,
І якщо вона їм потрібна, звичайно, по певній формулі існує формула освітянської субвенції, яка з розрахунку на одну дитину йде, там, по коефіцієнтах певних, держава забезпечить там вчителя, який навчить тих дітей. Це ж початкова школа. Одного-двох вчителів забезпечить. Проте це саме відповідальність громади подумати, що буде краще для їхніх дітей в їхній громаді. От одне село дуже цікаве, в Перемишлянському районі, здається, воно є. Село, поле так по горбі йде, і за тим горбом ще одне село. Ну, і батьки в тому селі кажуть, так, ми маємо тут школу, дуже добре є, але ми хочемо, щоб до старшої школи, тобто 9-11 клас, наші діти ходили туди. Там почали щось говорити, що то невигідно буде, хтось там противився. Але це через горб, не цілих 2 кілометри. Можливість організувати довіз дітей старшокласників без проблем. Це вихід, вихід. Батьки чому почали говорити? Вони бачили, що в тій школі буде і конкурентне середовище краще, і дітям буде краще, відповідно. Ну, і може навчання, вчителі краще. Можливо. Якщо вчителі можуть краще навчити. Але знову ж таки, це буде питання до громади. Не можу я у Львові знати краще, ні від тих людей, які мешкають там в Старосамбірському чи в Перемишлянському районі, ну, звичайно, що їм зробити. Вони самі повинні це вирішити. Звичайно, вони будуть радитися із районним відділом освіти, з обласним департаментом освіти. Так, будуть шукати якихось шляхів спільним, але первинне рішення буде все-таки за ними, і це правильно. Ну, я думаю, що цю частину, так би мовити, життя покаже, якось і виправить. Але це тільки не про школи, і не тільки про школи йдеться. Це йдеться про народні доми, це йдеться про бібліотеки, це йдеться про ті ж самі згадувані вже ФАПи. Ну, так. І це теж. Ну, але це теж таке питання, знаєте, тут треба масу речей дивитися іще. Значить, ну, от громада вирішить, що вона не повинна розвивати культуру. Ну, і будуть регулями, перепрошую, як не будуть розвивати культуру. Перепрошую, але зараз у нас отаких регулів є предостатньо. У мене вже був один такий випадок, коли людина прийшла скаржитися на керівництво Народного дому, що там всі нічого не діє, і так далі, і так далі, і так далі, що треба міняти, що треба щось запускати нове. Почали розглядати, в чому суть ситуації, виявилося, що тих людей, тих, яких ви назвали, їх просто директор Народного дому вигнав, бо вони собі там влаштовували п'янки в Народному домі, їх вигнав. Вони бігають, розкажуть, що треба або закрити той Народний дім, або поміняти директора. А поруч може бути Народний дім, в якому реально взагалі нічого не робиться. Відкривають в п'ятницю вечір на дискотеку, в неділю рано виносять тих, що ще не протверезіли, щоб протверезілися, і цілий тиждень воно закрите. Відкривається на дискотеку і на якісь, які вони ще пам'ятають, що є обов'язкові заходи з відзначення державних свят. І до них готують якусь програму. Якусь стандартну програму. Але більше нічого не відбувається в селі. Ну, так. А в якомусь селі, яке може бути маленьким селом, порівняно, може бути не центром тої об'єднаної громади, але там є людина, справжній фахівець, який вболіває за ту культуру. І нехай він навіть на такому низинному рівні, на рівні, можливо, для високої культури це примітивно буде, якісь народні самодіяльні колективи спробує зробити, які просто будуть співати чи танцювати, здавалось би, якийсь такий мінімум. Але це є дуже добре, бо, по-перше, будуть зайняті люди чимось. Не будуть пити, а будуть чимось зайняті. І це вже добре. Ну, але це би треба було якось підтримувати. А мало того, ми маємо зараз плани. Ми зараз маємо план такий. Вже сформували щодо кінопоказів. На жовтень, листопад, місяць вже є плани. Залучаємо пілотно так. Один район беремо. Буде мандрівний кінозал. Вибираємо ті народні доми, які мають апаратуру,
мультимедійні проєктори, привеземо декілька фільмів, покажемо, подивимося, як воно працює. А в планах є взагалі. Я був у спілці письменників, письменники готові, якщо їм дають бусик, щоб їх повезуть, то вони готові безкоштовно, на власному ентузіазмі, провести літературні вечори для дорослих, для дітей, привезти якісь книжки, може хтось захоче купити, ну, ті самі видавництва зароблять, чи письменник заробить. Є народні колективи, художня самодіяльність, які теж готові їхати, щось показувати своє. Ми балакали попередньо з деякими театрами, які готові такі мініатюри, ну, бо не всюди є велика сцена в Народному домі, мала сцена якась, показати щось там. Є бажання. Маємо невеличкий ресурс цього року, вже цього року ми почнемо, і на наступний рік це буде все-таки широка програма. Наступний рік буде цю програму затверджувати. А це я говорю вже, я говорю про те, що ми будемо робити від адміністрації. Ага, ясно. Скажіть, пане Юрію, на цей рік ще була така проблема з освітою, як підручники. В деяких класах не було підручників. Стосується 4-7 класів. На жаль, ситуація до сих пір не є врегульована. Міністерство передбачило таку форму, що 50% покриває міністерство, 50% місцеві території мають покрити за друк цих підручників. Станом на понеділок, я не контролював цього, але станом на понеділок питання було ще не врегульовано. Ми звернулися до місцевих територій, щоб зарезервували кошти для часткової, власне, оплати цих підручників. Я маю надію, до кінця року вони будуть надруковані. Єдиний такий початковий вихід з цієї ситуації міністерство зробило, це дало доступ через інтернет до цих підручників. На кожну чверть буде окремо відкритий доступ. І можна буде скачати собі? Можна буде скачати, можна просто відкрити, виконати собі завдання. Це частковий вихід з цієї ситуації. Ясно. Ну, що ж. На жаль, така річ є. Ну, як могли, так відреагували. Але це не добре. Ще таке питання по тій частині, що ви робили. Йде війна, військово-патріотичне виховання. Вдалося вам якось його зберегти, розвинути? Бачите, військово-патріотичне виховання ми зберегли, незважаючи на той період Табачника. І це не було пов'язано з початком війни, ми ще задовго до того зберегли, зараз їх і підсилили. Ми готувалися до того, що потрібно мати патріотично виховане молоде покоління, яке в разі небезпеки буде розуміти, що і як потрібно робити. І в нас була збережена гра «Джура», а ви пам'ятаєте, була вимога по багатьох областях, ну, по Україні. Просто ліквідувати і фінансування. Щось типу зерніце мало бути відновлене, так. Таке совєтсько-ідеологічне. Ми на це не пішли. Ні попередній керівник обласної освіти Михайло Брегін, він не пішов на це. Зберегли ми гру «Джура». Мало того, ми скільки могли, стільки профінансували 10 ставок виховників, які провадили ці гуртки по підготовці до цієї гри «Джура», там розбили на чверть ставки, їх там, по суті, вийшло 20 осіб, які були в це задіяні. І це, в принципі, дало свої результати. Я їздив, дивився на ці змагання, фінальні змагання. Дуже гарно все відбувається. Тобто ми це зберегли, і, як виявилося, воно є потрібне донині і буде завжди потрібно, в принципі. Бо лише той, хто не готується до війни, ту війну буде мати. Ну, добре, це вам вдалося. Щось вам не вдалося. Щось доведеться вирішувати наступній обласній раді. Але так, загалом, я думаю, що те, що робила в цій обласній раді ваша депутатська комісія освіти, загалом, мабуть, виявилося саме таке, як люди очікували від вас. Принаймні, не соромно глянути людям в очі. Але тим не менш, ви вирішили не балотуватися на депутата, і тому ви сьогодні є на ефірі. Я не буду коментувати, чому я вирішив не балотуватися. Я про це скажу по завершенню виборчого процесу.
Ну, а наша передача на цьому закінчилася. Дякую вам, що ви прийшли на передачу. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви подивилися. До побачення, до нової зустрічі.